Пан Андрію, ви сказали про те, що ви зараз на півдні знаходитесь. Давайте трішки поговоримо про те, що зараз там. Давайте. Щодо Миколаївського напрямку, ви сказали, що, що можна, давайте одразу озвучимо, що, що можна зараз сказати. Ви сказали, що на Миколаївському напрямку спостерігається накопичення техніки, а от Херсон, і до чого це може призвести? Так, тобто навіщо це робити, якщо мова не йде навіть про їхню оборону? А Херсон, значить, ми, значить, читаємо про евакуацію, як насильно евакуюють людей, про 50-60 тисяч мова йде, так? Значить, ми читаємо новини про те, що окупаційна влада зараз тікає, фактично, так, полишаючи місто. Да, на лівий берег, да, да. Да, лівий берег. Що там от зараз відбувається, якщо можна проговорити? Ну, я ще раз можу аналізувати лише ті дані, які ми отримуємо, по-перше, з наших джерел на тимчасово окупованій території, з тих джерел, які отримує наша військова розвідка. Ми бачимо, що відбувається накопичення живої сили і техніки. Для повноцінного, повномасштабного якогось тут захоплення цілого регіону, безумовно, сил не вистачить, але для бодай якогось пошуку слабкого місця в українських позиціях і спроби, знаєте, прорвати українські збройні сили, ну, можливо, вони будуть пробувати це зробити, якщо ми дозволимо. Тут багато факторів впливає на остаточне рішення застосування оцих мобілізованих, яких зараз ретельно женуть на передову. І сказати, що вони надзвичайно мотивовані, я би так теж не стверджував, тому що у них існують заградотряди. Кадирівці розстрілюють тих, хто намагається залишити позиції. Це абсолютно жахливо. Ми, знаєте, да, є це публічна чисто... інформація, так? Да, да, да. Та, ми так теж це фіксуємо, що от у них вони їздять на транспорті з буквами К, і це просто заградотряди. Заградотряди, де вони знищують як цих бойових бурятів, так і осіб, скажімо, слов'янської зовнішності. Mm-hmm. Тобто це відбувається абсолютно, ну, щось жахливе, на мій погляд. Окрім того, що війна сама по собі є жахливою, то сам ворог по відношенню до свого війська поводиться ще жахливіше, бо, ну, показує абсолютно неприродні, скажімо, відносини і стосунки серед Збройних сил Російської Федерації. Але разом з тим, це їхня абсолютна кухня. Мені насправді індиферентно, в який спосіб вони всі будуть знищені, чи збройними силами України, чи один одного побувають, як це вони успішно роблять навіть на полігонах. Тому що ті внутрішні протиріччя, які існують в російській, скажімо, спільноті, вони врешті-решт визначають вектор їхнього розвитку, а він абсолютно руйнівний. Це нація самогубців, бо все, що вони несуть назовні, це смерть або побажання цієї смерті. Я не думаю, що у них буде щаслива доля, ну, включно з тими військовими, які прийшли до нас, намагаючись вбивати і гвалтувати українців. Я думаю, що врешті-решт вони наїдяться гіркого хлібу у відповідь. Да, звичайно. Щодо Херсону, давайте в такому разі. Давайте. Які гарні прогнози у нас чи ні? Так, да, безумовно. Я думаю, що прогнози на нашому напрямку є позитивними, і в той або інший часовий проміжок ми будемо врешті-решт витісняти російські окупаційні війська з тих позицій, які вони поки що займають. Я би не дозволяв навіть собі казати про будь-які часові рамки, тому що потрібно оцінювати не тільки рівень військ ворога, але і те, що відбувається з нашого боку. У нас зараз тут певні також відбуваються дії, які можуть впливати на темп і таймінг, я би так сказав. Так що побачимо. Я думаю, що динаміка має бути позитивна, судячи з усього того, що ми спостерігаємо. Але в який часовий проміжок, я утримуюсь поки що від такого аналізу. Абсолютно зрозуміло.